На засіданні виконкому, що відбулося в четвер 18 липня, серед інших питань розглядалося питання про розвиток торгівлі в жовтих водах. Докладніше – Наталя Біленко. Стан розвитку внутрішньої торгівлі по місту, її роль в економічному житті міста та тенденції розвитку можна спостерігати, проаналізувавши основні показники, а це що її характеризують, а це мережа роздрібної торгівлі та ресторанного господарства, забезпеченість населення об'єктами торгівлі, обсяги товарообороту, продовольчих та непродовольчих товарів. За 2012 рік та перше півріччя поточного року торгівельна мережа міста зросла на 35 об'єктів. Це магазини, підприємства аптечної мережі, салони краси та торгівельні павільйони. Обсяг роздрібного товарообороту підприємств по місту, що здійснювали діяльність у сфері роздрібної торгівлі та ресторанного господарства, це мається на увазі по тих об'єктах, які звітують до статистики. У 2012 році склав 247,8 мільйона гривень. Проти 2011 року збільшення склало 16,7%. Реалізація продовольчих товарів зросла проти 2011 року на 2,7%, непродовольчих – майже на 27%. Протягом 2012 року у торговій мережі підприємств міста було реалізовано продовольчих товарів на суму 102,2 мільйона гривень, непродовольчих – на суму 140,4 мільйона гривень, що в порівнянні з показниками 2011 року збільшено на 13,2% та майже на 27% відповідно. Обсяги роздрібного товарообороту в розрахунку на одну особу у 2012 році становили 5129 гривень, що на 760 гривень більше, ніж у 2011 році. Кожен мешканець міста на придбання продовольчих товарів у торгівельній мережі витратив у 2012 році в середньому 2223 гривні. Проти 2091 гривні у 2011 році. На непродовольчі товари – 2906 гривень, проти 2275 у 2011 році. Загальний обсяг роздрібного товарообороту підприємств міста, що здійснювали діяльність у сфері роздрібної торгівлі та ресторанного господарства, за перше півріччя поточного року склав 118,7 мільйона гривень, що проти відповідного періоду минулого року становить збільшення на 17,1%. Що стосується ресторанного господарства, то обсяг роздрібного товарообороту у 2012 році саме по цьому показнику склав 5,7 мільйона гривень. Кожен мешканець міста витратив у мережі підприємств ресторанного господарства в середньому 107 гривень. Питома вага товарообороту ресторанного господарства у загальному товарообороту по місту склав 2,1%. На даний час торгівельна мережа міста нараховує 289 магазинів, з яких 61 – це продовольчі та 228 – непродовольчих магазинів, 54 об'єкти ресторанного господарства, 20 об'єктів оптової торгівлі, з яких 5 – продовольчі, 15 – непродовольчі, 3 – АЗС, 22 об'єкти аптечної мережі, 130 об'єктів дрібно-роздрібної торгівлі та 3 – ринки. На літній період у 2014 році відкрито 3 майданчики на 225 посадкових місць. Крім того, суб'єктами господарювання забезпечено розміщення додаткових посадкових місць біля стаціонарних об'єктів ресторанного господарства – близько 500 посадкових місць. Кількість об'єктів торгівлі у розрахунку на 10 тисяч населення по місту склало 108 одиниць. Забезпеченість об'єктами ресторанного господарства на 10 тисяч мешканців населення становить 11 одиниць. Місцями для відвідувачів на 10 тисяч осіб – 150 місць. На сьогодні у місті продовжують працювати два супермаркети торговою площею 1760 квадратних метрів. Це АТБ «Маркет», «Велика кишеня» та один супермаркет торговою площею 1245 квадратних метрів з продажу непродовольчих товарів. Це магазин «Комфі». У порівнянні з 2011 роком їх кількість супермаркетів не змінилася. На початку 2013 року у місті відкрито великий, а це торгівельна площа якого складає 284 квадратних метри, спеціалізований магазин «Простор» по вулиці 50 років Комсомолу з продажу косметичних та парфумерних товарів.
Велика увага приділяється питанню реалізації продукції харчової промисловості у фірмових магазинах міста. У місті функціонує 14 фірмових торгових підприємств. Це торговий дім «Добробут», товариство «Ятрань», Жовтоводський хлібозавод та інші. Відповідно до вимог наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства з метою упорядкування розміщення тимчасових споруд торгівельного, побутового та соціально-культурного чи іншого призначення, покращення благоустрою, створення додаткових робочих місць, розпочата і планомірно проводиться робота з комплексного розміщення тимчасових споруд. Таким чином, покращується зараз вигляд вулиці 50 років Комсомолу. Протягом 2012 року та звітного 2013 першого півріччя було відкрито 5 торгівельних павільйонів. Це Глобіно, Анастасія, Кафе Франсуа, Апельсин і Мобіла Лайт. Жовтоводською міською радою вже затверджено комплексні схеми розміщення тимчасових споруд на Майдані Леніна, в районі будівлі номер 3, це колишній кінотеатр «Мир», по вулиці Петровського, між вулицями Кропоткіна та Будьонного, по вулиці 53-ча Комсомолу, в районі магазину 48. На даний час в місті функціонують 22 об'єкти аптечної мережі. На жаль, дотепер існує питання щодо роботи аптек у віддалених районах міста. Це Весела Іванівка, Водобут, село Сухабалка. Зазначене питання неодноразово опрацьовувалося з суб'єктами господарювання, але на даний час поки що воно до кінця не вирішено. У задоволенні потреб населення в товарах значне місце продовжує належати ринкам. Загальна площа ринків, а у місті їх три, загальна площа 28,6 тисяч квадратних метрів. Два ринки – це приватна власність і один знаходиться у комунальній власності. Однією з важливих для населення форм роздрібної торгівлі – це є проведення різного плану ярмарків. Так, протягом звітного періоду у нас у місті проводилися ярмарки. Це весінній ярмарок, передноворічний ярмарок, передріздвяні ярмарки, великодні ярмарки та інші, на які залучалися як місцеві товаровиробники, так і товаровиробники аграрного сектору сіл Пальмірово, Петрова та Іскрівка. Слід звернути увагу, що фахівцями СЕС, управлінням ветеринарної медицини, правоохоронними органами постійно проводяться перевірки суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівельну діяльність на ринках щодо додержання законодавчих норм і правил. Проблемним залишається питання ліквідації стихійної торгівлі у весняно-літній період. Не все гаразд і у торгівельній мережі міста. Так, протягом 2012 року контролюючими органами проведено 588 перевірок. Як об'єктів торгівлі, так і ресторанного господарства, ринків складено 104 протоколи про адміністративні правопорушення на загальну суму 2868 гривень. За перше півріччя поточного року проведено 225 перевірок, складено 113 протоколів на загальну суму 2607 гривень. Найбільш з поширеними порушеннями це є порушення температурного режиму зберігання товару, терміну реалізації, відсутність повного комплекту супроводних документів та інше. Проблемними залишається ще питання щодо доступу до об'єктів торгівлі для категорії людей з обмеженими фізичними можливостями. В місті майже 95% об'єктів в сфері торгівлі відсутні пандуси. А на тих об'єктах, де їх встановлення неможливо, відсутні кнопки виклику персоналу. Слід відмітити, що питання щодо розгляду скарг на придбання споживачами неякісного товару на рівні виконавчого комітету носять суто консультативний характер. І все ж, у 2012 році фахівцями виконавчого комітету було опрацьовано 202 звернення громадян. В основному звернення це стосується якості продовольчих, так і непродовольчих товарів, надання якості надання платних послуг та інші. Позитивно вирішені 101
звернення надано 86 консультацій. З початку 2013 року опрацьовано 83 звернення, з яких 58 вирішено позитивно, надано 29 консультацій. З метою контролю щодо цін на продукти харчування відділом економіки та споживчого ринку виконкому щодекадно проводиться моніторинг цін на продовольчі товари та здійснюється контроль в межах своїх повноважень щодо виконання суб'єктами господарювання розпорядження голови облдержадміністрації щодо граничних рівнів рентабельності виробництва та граничних торгівельних надбавок на оптові ціни. Так, у 2012 році перевірено 22 магазини. За звітний період 2013 року проведено перевірки 10 магазинів. На незначні порушення, які виявлялися під час перевірки, значить, суб'єктами господарювання вони усувалися в самий найкоротший термін. І в завершення хочу відмітити, що виконкомом та контролюючими органами продовжиться робота по контролю торгівельних об'єктів торгівлі щодо додержання законодавства та правил торгівлі. Дуже багато цифр. Ну, як би хотілося їх побачити в порівнянні зі середньообласними. Ну, ми так крутимося, 12-й к 11-му, 12-й к 13-му, кожен купив на стільки-то, потратив на продукти стільки, а в області як? От де ми тут знаходимося? Є в області деякі. Ну, деякі я, наприклад, пам'ятаю. Потім кількість торгових площадей на одного жовтоводця в порівнянні з, допустим, з обласними показателями. У нас магазинів, бачиш, город, господи, небольшой, вже 50 тисяч, а магазинів 280, да? І з них є супермаркети, там по тисячі квадратних метрів. Все. От, как бы, ну, покупательна способність у населення достатньо висока. Вот. Я имею как бы разговоры с руководителями торговых предприятий, говорю, ну как вы тут это выдерживаете? У вас уже столько, и еще ж собирают строить большие. Да ничего, говорит, едят, мама дорогая, только давай. Аналізуючи рейтинг, обласний рейтинг основних показників, то що стосується показників торгівлі, то в обласному рейтингу місто Жовтіводи за 12-й рік посіло там 5-те місце. Тобто ми, скажімо так... Ні, ну це так інтегрований показатель. Я прошу от таку докладну мені, да, щоб я розумів, от як би по цим позиціям, де ми в області знаходимося. Хорошо? От по всім, що я говорю.